Mr. Yermak, as we can see, is joining us from Ukraine via Teams. So with that, you're welcome. And I'm now very pleased, Mr. Yermak, to call upon you to make your opening statement and commence your opening remarks. Thank you. Thank you. Пані та панове, дякую за цю можливість виступити сьогодні тут. Вже повних 3 місяці ми чинимо опір однієї з найчисельних армій світу. Ви, я певен, в цьому серед тих європейців, кому не треба пояснювати, чому і навіщо ми це робимо. Ви це просто знаєте. Якщо раптом ні, то ви можете спитати про це в Боно і Еджа з Юту. Вони грали в київському метро, поки на поверхні вили сирени повітряної тривоги. Вони все бачили. І коли Боно говорив, що ми воюємо не лише за свою, а й за вашу свободу, він мав рацію. Це насправді так. Сьогодні ми, без перебільшення, є щитом Європи. Ірландія була серед тих держав, які простягли Україні руку допомоги в перші ж години повномасштабного російського вторгнення. Ми дуже вдячні народу та уряду Ірландії за цю підтримку, за негайне скасування віз та створення максимально сприятливих умов для біженців з України. Дякуємо також за послідовну позицію, яку Ірландська Республіка посідала всі 8 років російської агресії проти України в питанні необхідності дотримання норм міжнародного права та невизнання анексії незаконно захоплених територій нашої країни. За ці 8 років світ не зумів зупинити Росію, не зумів стримати її імперських намірів. Непокоране зло завжди сильніше, завжди стає амбітнішим. Та Україна не скорилася, вона вже понад 3 місяці чинить опір. Кремль не може її підкорити і тому взявся за руйнування. Почав нищити її промисловий економічний потенціал, регулярні ракетні та авіаудари, артилерійські обстріли населених пунктів і критичних об'єктів інфраструктури проводяться саме з цією метою. Грабунок окупованих територій України носить масштабний і систематичний характер. І це вказує на те, що мародерство є основою російської державної політики на цих землях. З південних районів, які перебувають під контролем російських військ, до РФ вивезено вже сотні тисяч тонн українського збіжжя. Водночас Росія відмовляється надавати зелені коридори для експорту нашої сільхозпродукції. Вже четвертий тип шантажу, до якого вдається Кремль за час агресії проти України. Їй передували погрози Євросоюзу енергетичним голодом, можливою катастрофою на одній з захоплених українських АЕС, ударом застосування ядерної зброї. Ми не знаємо, до чого ще може привести дії Росії в своєму прагненні до панування. Та ми знаємо, напевно, її слідує зупинити. Нам зараз дуже скрутно. Через бойові дії країну полишили 5 мільйонів людей. Ще стільки ж внутрішньо переміщених осіб, десятки тисяч мирних мешканців загибли внаслідок російського вторгнення. Війна забрала 35% українського ВВП. Ми втратили понад 200 заводів. Наші прямі збитки на сьогодні вже перевищують 600 мільярдів доларів. Попри все, Україна продовжує захищатись. На сході і півдні тривають запеклі бої. Ми обов'язково маємо перемогти. Інакше Україна просто зникне, як нація і як держава. Наша перемога тим ближче, чим більшу допомогу надає міжнародна спільнота. Будь-яку – військово-технічну, політичну, фінансову або гуманітарну. І тому, безумовно, посилення санкційного тиску є дуже-дуже важливим. Я хотів би розповісти про створену за ініціативою президента Зеленського міжнародну експертну групу, яку я маю честь очолювати разом з паном Майклом Макфолом, і яка вже представила 2 документи – план щодо посилення санкцій та санкційну дорожню карту, яка містить докладні рекомендації стосовно координованої та узгодженої санкційної політики. Україна вітає рух Євросоюзу до впровадження вже 6-го
санкційного пакету. Ключова його частина – повне ембарго на російську нафту. Це треба зробити якнайможна швидше. Енергоносії становлять левову частину прибутків російського бюджету. Тож, купуючи їх, Європа фінансує російську воєнну машину. Євросоюз відповідає на агресію Росії порційним нарощуванням санкцій та поступовим збільшенням постачань зброї України. Це надто довго і неефективно. Ми пропонуємо змінити підхід. Слід зробити те, чого росіяни не очікують – масований санкційний удар, посилений максимальною кількістю важких озброєнь для Збройних сил України, не лише допоможе врятувати тисячі життів. Він також дозволить уникнути затяжної війни, до якої вже підготувалась Росія. Ми просимо вас доносити до партнерів по Європарламенту важливість такого підходу. Також будемо вдячні за політичне та будь-яке інше сприяння отриманню озброєнь, яких конче потребує Україна. Продовження санкційного тиску на Росію слугуватиме одним із запобіжників проти подальших спроб агресії щодо України наряду з іншими механізмами гарантування безпеки. Відповідна експертна група, яку я очолюю спільно з екс-генеральним секретарем НАТО Андерсеном Фогом Расмусеном, вже працює над можливими шляхами створення цих механізмів. Ми були б раді бачити в ній представників Ірландії, держави з великим досвідом миротворчої діяльності. Користуючись нагодою, вітаю Ірландію з початком головування в Комітеті міністрів Ради Європи. Та хочу запропонувати включити в порядок денний комітету питання дотримання державами-членами своїх зобов'язань щодо спільної санкційної політики. Розслідування злочинів російських військ могло би стати ще одним питанням українського порядку денного в роботі комітету. Гадаю, не буде перебільшенням сказати, що Ірландія є технологічним та фінансовим хабом Європи. Часом транснаціональні компанії намагаються вести business as usual – до останньої можливості. Та у випадку Росії business as usual – це сприяння агресії, незалежно від того, в чому цей бізнес полягає. Москва неодноразово демонструвала свою здатність використовувати як елемент гібридної війни навіть співробітництво в гуманітарній галузі. Не слід забувати, що це завжди завершується провокуванням громадських конфліктів, диверсіями та політичними вбивствами. Коли ми просимо про допомогу, ми говоримо не про благодійність. Це інвестиція в спільну європейську безпеку, в спільне європейське майбутнє. Не в останню чергу, саме з таких позицій ми розглядаємо перспективу вступу до ЄС. Україна заплатила за свій вибір дуже високу ціну. Все ще продовжує платити. І в цьому питанні важливий кожен голос на її підтримку. Тому я просив би присутніх сьогодні тут докласти всіх зусиль, аби європейська перспектива України найскоріше стала реальністю. Нам нерідко доводилось чути, що вступу України до ЄС заважає корупція. Що ж, ніде правди, діти. Підживлювана Росією корупція в ЄС справді стала для нас каменем спотикання у цьому питанні. Та з цим треба покінчити. Ми були в захваті від дій ваших рибалок, які захистили виключно економічну зону Ірландії від навчань російського флоту. Це був дуже витончений і красивий хід. Певен, уславлена ірландська кмітливість стане в пригоді українцям. І сьогодні, і після війни, коли ми будемо відбудовувати нашу зелену країну. Закладаюся, Джонні Кеш міг би нарахувати 40 відтінків зеленого і в Україні, бодай раз на півроку. Наш уряд вже працює над U24 Recovery Plan – відновлення України. Грунтуватиметься на двох принципах – регіональному і параметричному. Регіональний принцип полягатиме в допомозі партнерів у відновленні певного регіону, міста або громади. Параметричний означає, що відновлення відбуватиметься за сучасними параметрами і стандартами Європейського Союзу. Ми пропонуємо Ірландії взяти участь в цій програмі. Слідом за президентом Зеленським я запрошую Ірландію допомогти нам з відновлення Херсонської області. Ми маємо дуже широкий простір для співробітництва. Сільське господарство, фармацевтика, харчова промисловість, приладобудування, сфера послуг, you name it.
Особливо наголошую на можливостях IT-сектору. Ще до війни Україна впровадила революційний режим оподаткування в цій галузі – Дія Сіті. Він продовжує ефективно працювати навіть у нинішніх обставинах. Наша майбутня безпека залежатиме від іншого, від здатності адаптувати та впровадити такі технології, як штучний інтелект та автономне управління та кіберзахист. Україна могла би співпрацювати з Ірландією як з високотехнологічною країною у цих питаннях. Як у вас кажуть, що успіх полягає в тому, щоб піднятися на один раз більше, ніж упав. Це саме те, що нам потрібно. Тому поможіть нам піднятись, і я впевнений, що ви досконалите, що Україна вміє віддячити. Thank you very much for your attention.